8 на годинниках. Продовжуємо говорити про ранкові новини вівторка. Я Катерина Стрибкова. Вітаю. Неспокійно минула доба на сході України. У штабі зафіксували щонайменше 5 обстрілів. Ворог із важких калібрів накривав Піски, Катеринівку, Попасну і Шуми. А біля Майорська противник вів вогонь із гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Поранених у лавах української армії немає. До Дня Збройних сил армійці отримали близько 100 одиниць військової техніки. Танки, БМП, літаки та гелікоптери передали напередодні, коли вся Україна відзначала День ЗСУ. А як минув цей день на передовій, бачив наш Руслан Сміщук. Я вже знаю, де вони знаходяться, де можуть вилізти, де обманні позиції, де їхні основні. Передові позиції наших військ. Луганщина. День української армії. Тут особливо обережні, адже ймовірність обстрілів зростає. Ворог щільним вогнем може спеціально привітати наших оборонців із їхнім днем. На рахунок провокації я не знаю. Думаю, що більше ніж певні, що вони будуть. Ми будемо готові до них. У Дмитра це перша фронтова ротація, але під ворожим вогнем він уже був неодноразово. Тож побажання на цей день лише одне. Тишини. Тишини просто. Та й все. Володимир на фронті з 15-го року. І так випадало, що більшість днів українського війська зустрічав тут, в окопах на сході. До можливих ворожих обстрілів ставиться філософськи. Якщо навалять, значить отримають. Не навалять, значить не отримають. Будемо святкувати, як святкували. На запитання, скільки ще планує бути на фронті, відповідає так. Що плануємо? Плануємо на Донбас-арені зіграти футбол з паном Назаром. Він де на воротах стояти. Тобто до перемоги? Попробуємо, якщо втягнемо. Якщо ця війна не затягнеться ще на багато століть. За кілька кілометрів від фронтового нуля командири підрозділів, що стоять на лінії зіткнення, привітали своїх підлеглих без зайвого офіціозу. А це вже при фронтовій шпиталі. До Дня української армії напередодні їм привезли та передали нове медичне обладнання та різноманітні витратні матеріали. Нам прийшов новий операційний стіл, кровозупинні затискачі при оперативних втручаннях, при пошкодженнях наших військовослужбовців на передовій смузі. Прийшов новий рентгеноапарат. Роботою ми провели ретельний аналіз необхідного медичного обладнання для військових медичних закладів та задовольнили їх мінімальну потребу. Це значно полегшує нелегку роботу військових медиків. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Провести зустріч нормандської четвірки закликали лідери Великої Британії, Італії, США, Франції та Німеччини. На ній хочуть терміново обговорити відносини України та Росії на тлі можливої ескалації. Сторони поважають суверенітет України і рішуче сприятимуть миру та безпеці у Європі, йдеться у спільній заяві. Нагадаю, до нормандської четвірки входять Україна, Німеччина, Франція та Росія. У жовтні домовлялися провести засідання на рівні міністрів закордонних справ, але зустріч так і не відбулась. Президент Сполучених Штатів Джо Байден говоритиме із Володимиром Зеленським після дзвінка з Путіним. Таке заявили в українському МЗС. Напередодні вже відбулася розмова Зеленського з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. За словами українського президента, сторони узгодили позиції та домовилися і надалі діяти спільно та скоординовано. Нагадаю, раніше ЗМІ повідомляли, що адміністрація Джо Байдена розглядає широкий перелік можливих санкцій на випадок нападу Росії на Україну. Серед іншого може йтися про відключення РФ від платіж системи SWIFT. Нагадаю, Джо Байден проведе переговори з Путіним сьогодні по відеозв'язку. Як зазначили у Білому домі, однією з ключових тем буде Україна, бо США занепокоєні військовою активністю Росії на кордонах. Відеоконференція глав США та Росії відбудеться о 17-й годині за київським часом. Київ та ще 8 областей від сьогодні офіційно вийшли із зони суворих карантинних обмежень. За інформацією МОЗу, в цих регіонах зменшується кількість хворих та госпіталізації. Водночас, нагадаю, в жовтій зоні посилили карантинні норми. Для відвідування кінотеатрів, фітнес-клубів, ресторанів чи кафе потрібен ковід-сертифікат або негативний тест. До 30 днів скоротили й термін дії сертифікатів тих, хто зробив лише одне щеплення.
Одна з нині жовтих областей – Чернівецька. Регіон пережив уже кілька сплесків захворюваності на ковід. Був і червоним, і помаранчевим. І ось уже кілька тижнів жовтий, але з посиленими карантинними обмеженнями. Тож, як живе місто нині, розповість Іван Сірецький. Чернівецька область у жовтій зоні під небезпеки, але вимога показувати ковід-сертифікат чи негативний ПЛР-тест при вході до громадських закладів тут діє ще з жовтня. Це рішення обласної комісії ТЕБ та НС. Питаємо у чернівчан, чи справді цієї норми дотримуються. Я там піцу заказувала і просто сиділа в ресторанах деяких. Перевіряють. Питають про сертифікати, про це все питають. Якщо говориш є, то зазвичай можу просто пропустити, а в деяких закладах кажуть, що ти показав. Ну, зазвичай в тих закладах, які кажуть, щоб ти його показав, в них немає взагалі ніяких відвідувачів. Ну, от таке. І справді, ажіотажу в закладах харчування немає. А це колись популярний кінотеатр у центрі Чернівців. Нині ж глядацькі зали порожні, а черги за попкорном – лише у спогадах працівників. Відколи почали вимагати сертифікатів, відтоді у нас відвідування дуже. Майже реально людей немає, бо у нас ще запускають від 6 людей і порожні зали. Ось декілька людей підходять до дверей кінотеатру, проте розвертаються і йдуть геть. Кажуть, дивитимуться прем'єри не на великому екрані, а в інтернеті. Тому що потрібен сертифікат про вакцинацію, а я наразі вакцинуватися не збираюся. Я думаю, наразі з такою ситуацією повинно було би вистачати масок і рукавичок. За словами епідеміологів, чергова ковідна хвиля на Буковині вже позаду. За останніх 7 днів ми маємо на 9% нижчу захворюваність, ніж за попередній тиждень. Утім, дуже радіти не варто, кажуть медики. Попереду свята, після яких ймовірне стрімке зростання захворюваності. Певні ризики, пов'язані із планованими новорічно-різдвяними святами. І дуже сильно ми зараз залежимо від того, наскільки дотримуватимуться всіх визначених вимог, як організатори, так і учасники планованих свят. Послабити карантинні обмеження можна буде лише після того, як двома дозами вакцинуються щонайменше 70% громадян. Досягти цієї цифри цілком реально за 2-3 місяці, кажуть фахівці. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Нові карантинні обмеження у Франції. В країні на 4 тижні зачиняють нічні клуби, а також запроваджують масковий режим у школах. Таке заявив прем'єр-міністр Франції Жан Кастекс. Політик закликав громадян уникати корпоративів, а працедавців заохочувати до віддаленої роботи. Раніше Франція дозволила відвідувати кафе та відкриті різдвяні ярмарки лише вакцинованим жителям. Уряд також змінив правила для мандрівників, що хочуть потрапити в країну за меж ЄС. Відтепер навіть імунізованим потрібно показати негативний тест на коронавірус. До 15 зросла кількість загиблих унаслідок виверження вулкана в Індонезії. Ще понад півсотні осіб травмовані. Вулкан Семеру прокинувся 2 дні тому. За цей час зруйнував тисячі будівель, пошкодив мости і автошляхи. Попелом вкрило кілька сусідніх сіл. Відтоді на місцях тривають рятувально-пошукові роботи. Нині приблизно 30 осіб вважають зниклими безвісти. Семеру – один зі 120 активних вулканів в Індонезії. Востаннє його виверження фіксували в січні. Тоді минулося без жертв. Феррарі зірки світового кіно Жана Поля Бельмондо виставили на продаж. Актор придбав це авто 1985 року і був великим шанувальником марки Феррарі. За кермом цієї автівки Бельмондо проїхав 30 тисяч кілометрів. Загалом саме таких Феррарі було випущено трохи більше як 1000. Торги відбудуться 12 грудня. Початкова вартість автівки стартуватиме від 350 тисяч євро. Нагадаю, відомий на весь світ актор Жан Поль Бельмондо пішов із життя 6 вересня. У центрі Будапешта засвятили ялинку. Також угорську столицю оздобили різдвяними та новорічними прикрасами. У центрі міста організували ярмарок та світлове шоу. Сотні людей куштують святкові смаколики та насолоджуються нічною ілюмінацією. Місцеві жителі зазначають у захваті від того, як гарно цьогоріч прикрасили Будапешт. Дякують, що вже на початку грудня вони отримали змогу відчути новорічну атмосферу. І на цьому поки що все. Наступний випуск буде о 9:00. Тоді побачимось.